Андрій Любка презентував книгу «Щось зі мною не так», яку розпочав писати в 2020 році. Над нею письменник працював найдовше. Видати книгу автор планував навесні цього року. Проте через війну так і не зміг цього зробити в запланований термін. Це понад 60 текстів, поєднаних спільним мотивом здивування стосовно різних подій, від автобіографічної прози до роздумів щодо певних тем. Тобто це збірка таких 60 думок, які хотілося сфотографувати і скласти їх у короткий текст. Вона, як і попередні книжки цієї серії, має різний настрій, тобто починаючи від якихось достатньо кумедних історій, закінчуючи серйознішими рефлексіями. Обкладинка книги ілюструє і доповнює зміст Санчо Панса. Це з однієї сторони – алюзія на Дон Кіхота – ідеаліста, який бореться за кращий світ, а водночас – посміховиська. Це оцей маятник, який має кожен з нас у житті. Маятник між серйозним і смішним. І мені здається, важливо утримувати цю рівновагу, особливо тепер, бо без, в тому числі, почуття гумору, без якогось оптимістичного настрою було би складно переживати все те, що відбувається з нами, з нашою країною сьогодні. Але водночас це не привід легковажити усім цим. Наразі Андрій Любка призупинив творчу діяльність, тому для автора особливо цінно те, що книга вийшла під час війни із позначкою 2022 рік. Рік дуже складний, але це рік, у тому числі і той, протягом якого ми боремося за нашу культуру, боремося за право бути собою і боремося за право, в принципі, і видавати книжки, і творити, ставити театральні вистави, за право ходити по місту, за право жити і не лякатися повітряних тривог, пити каву і говорити українською мовою. Видала книгу міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц». Крім «Щось зі мною не так», представили ряд нових книг. Катерини Калитко «Люди з дієсловами». Літератори сьогодні виконують свою тилову місію. Я вважаю, що особисто нашої корпорації роль – це, як сказав Андрій, дійсно видавати українською, видавати книжки, робити літературні заходи, читання – об'єднувати коло себе не тільки митців, а й людей, які просто потребують відвлектися, зустрітися, пообніматися, поговорити. І тому ми і далі видаємо книжки. Окрім друку нових книг, було проведено ряд культурних заходів, зокрема міжнародні поетичні читання та важливі дискусії. В Чернівцях продовжує роботу літературний центр. Наразі реалізовують проєкт «Підтримка внутрішньокультурного діалогу в Україні». Відтак, в рамках програми в 14 містах України відбудеться літературний тур – це презентація книг, а також зустрічі з письменниками та підтримка локальних ініціатив митців. Суть у тому, щоб зробити в кожному місті по 5 великих культурних подій, таким чином навантаживши інфраструктуру як самих письменників, які виступають, так і культурних менеджерів, прес-секретарів, дизайнерів, фотографів. Тобто тих людей, які підтримують культурну цю сферу в Україні, для того, аби в них була робота, для того, аби вони могли робити те, власне, чим вони займалися до війни, і робити це так, аби відвідувачі, слухачі, глядачі, читачі могли приходити і спілкуватися з авторами. Проєкт передбачає запрошення 100 авторів, які писатимуть тексти, присвячені подіям в Україні. Наша місія – це абсолютна популяризація української культури, української літератури, як, в принципі, було і до початку повномасштабної війни Росії проти України. Тому ми в цьому проєкті, ми дуже цьому раді. Найближча зустріч відбудеться 22 вересня о 18-й годині. Презентація книги Андрія Любки «Щось зі мною не так» в Академічному театрі «Ляльок Бавка». З цією подією розпочинається реалізація проєкту в Ужгороді. Опісля, 4 жовтня, в Ужгороді презентує книгу Роман Малиновський. Опісля будуть зустрічі з наступними авторами. Тож, слідкуйте за анонсами.